Вітаємо! Це програма 4К на 4 каналі. Як завжди, для вас працює Михайло Шаманов і Андрій Булгаров. Не пилі мені шею, не треба. І сьогодні наш гість Валентин Гайдай, політолог, якого ми вітаємо у нашому, скажімо так, затишному, але не дуже місці. Справа у тому, що останні новини, якщо ви дивитеся телевізор, бачите, нагадують такі жахіття, що ми просто вирішили, чого, власне кажучи, соромитися. Треба виглядати так, як виглядають новини. От, наприклад, хорорна програма. Доктор Франкенштейн і скелет он. Скелетон. Так. Не дивуйтеся, сьогодні буде багато жахіття. Чи ви готові до жахіття? Ми, по-моєму, живемо мінімум років 5 в жахіттях, це мінімум, а може і всі 30, а може і взагалі 100. Тому до жахіття, я думаю, готові всі ви українці. Ви не зупиняєтеся, давайте 300, 500, ну, тисячу років. Ні. Ну, знаєте, як давайте казав, так далеко не будемо заходити. Як казав, я не пам'ятаю, просто якщо тисячу років. То... Як казав губернатор, колишній голова Миколаївської обласної державної адміністрації Савченка, ще наш, як нам казали, про того кемерійського Конана, ще Конан, який тут жив, нам всім давав заповіт. Тому головне, ні, ну, до речі, москаля. Щодо Конана Варвара, тут цілком все логічно, тому що він був кімерійцем, а кімерійці дійсно жили на території України. Тому якийсь дядько на ім'я Конан міг спокійно жити десь на Миколаївщині, чи Херсонщині, чи Одещині. Як тебе звати? Дядько Конан. Нагадуємо, що ми зараз перебуваємо в пабі «Панкрафт». Це найкраще місце для конспірології. Тут пригощають найкращими крафтовими напоями. Так, і почали. Жахи з Полтавщини. Там 100 свиней тероризують село. Сало почало мститися українцям. Страшні новини з південноукраїнської АЕС. Станція замість електроенергії виробляла біткоїни. Кошмари з Закарпаття. Копи без причини зупиняють всі машини підряд. Це справжній жах. Вона все ж таки програма трошки конспірологічна, тому ми будемо намагатися у кожному жахітті знайти трошки конспірологічну теорію. І ми починаємо про свиней. Біля сотні здичавилих свиней тримають страху село Кізлівка, що на Полтавщині. Вони вже все з'їли на городах і тепер почали дивитися на людей. Все з'їли, я так думаю, що і сільського голову теж. Не тільки дивитися, але й кидатися. У вас очі зараз впадуть. Не треба. Тримайте мої очі. Так, а я зараз покажу вам сюжет, а потім ми про це поговоримо, про здичавилих свиней з Полтавщини. Приміщення ужасно, свині держаться, як ото кажуть, у ужасному состоянні. Ви розумієте, свині бігають по селу, стадо, це ненормально. Вийшов, а їх 12 штук, і стоять такі лошаки, як лоці. Я сам пішов на них, сам, ночі, в трусах. Пішов на них. Один на мене кинувся, ну мимо мене пробіг і побіг город, а там у городі вже кукурудзу шурують. Я кільком на його, а він на мене. Вони вже одичавили. Що робити? Іди сюди! Фоторобота зараз будеш писати на кабана. Ти його сьогодні бачив останній. У нас старі що таке говорить. Усі гарбузи поїли. Бачите, скільки кукурудзи. Дружара, вставай. Тоді шестеро було. Куда, сука, ти? Рекомендую створити комунальне підприємство по відлову цих тварин. Окремі особи не мають права ловити. Вони їсти хочуть, щоб вони не винуваті. Це ті, що випустили винуваті.
що ми тут насправді з вами побачили? От що, нарешті свині поживуть як люди. Коли ви про це не сказали, я думав, що це якісь там чиновники, там, чи свинарчуки, наприклад. А це виявилося реальні свині. Я ж здивувався. Тобто ви думали, що це... Так, і ви думали, це що епітет, тут нема... Це епітет, я думав, що ви про нас немає розуміння. Там 100 свиней, я думав, що це якісь чиновники, там голова колгоспу, там, ну зараз нема колгоспів, але там... Але голови лишилися. І 100 його заступників, 99 його заступників. Ну, тим не менш, тут є питання до влади. Ну, дивіться, момент перший. З одного боку, тих свиней, цих свиней хтось випустив, правильно? З іншого боку, логічно. Чомусь кажуть, що... На волю, всіх на волю, да. Кричав власник і випускав. Передивився телеканалу Discovery. Так і є, так. Да. Ні, чому... просто він лібертаріанець, ви не розумієте. Чому вегетаріанець. Влада так довго чекала і каже, треба створити комунальне підприємство, щоб їх відловлювати і їх, звісно, там потім утримувати і тому подібне. Нащо це робити? По-перше, це їжа. Краще зробити заповідник. По-перше, це їжа, яка просто вештається по селу. Не можна стріляти і вбивати. Чого? Це інша власність. Да, чого тут власність? Рухомість. Знаєш, дивись, якщо чиясь їжа прийшла до мене на город, то це моя їжа. Це а ти зараз думає, цитуєш навпаки, закони Сполучених Штатів, але не України. Ну, нам треба прагнути, розумієш? Нам, розумієш, треба прагнути до законів таких, які цивілізовані закони. Ну, от дивіться, якщо завтра, наприклад, умовно кажучи, ви відкриваєте двері квартири ваші, чи де ви живете, а отут така ковбаса висить. Ну, це ваша ковбаса? Розумієте, тут питання риторичне. Ось, якщо я відкрив двері і побачив... А якщо ковбаса відкрила двері і побачила вас? Ну, це мені вже погано. Інше. Це я або перепив, або перекурив чогось. Але я так багато не вживаю і не палю, тому я думаю, що ковбаса не відкриє. Дивіться, ковбаса тут зрозуміла. Свині, все ж таки, це живі істоти. До речі, дуже розумні, між іншим, так думають, що там, типу, свині там дурні якісь там, брудні. Дуже розумні істоти, між іншим. Я думаю, що дійсно тут не перебільшені ці чутки, що вони реально там створили цілу низку проблем для місцевих мешканців. І, до речі, з приводу їжі я б тут ще посперечався би, хто на кого дивиться, як на їжу, між іншим. Так, да, бо бути. Ти ж пам'ятаєш, що гени свині і людини, вони дуже схожі, тому так, в принципі, свинина, ну, тобто, поживна для людини, так само і м'ясо чоловіка або да. Жінки так само може бути поживною для свині. Це так. Так були випадки, коли фермерів загризали свині, до речі. Так тому це я кажу, що це не жарт, коли свині, 100 свиней, вони вештаються селом і врешті-решт... Чому не взяли в них інтерв'ю? Треба баланс. Втікали. Взагалі, давайте так, це... No comments, кричали вони, не ж бігли. Цілком може бути злочинне угрупування, і от тому у нас... Це ДРГ. Це ДРГ, так. Да. І у нас є навіть... Слухай, їх... Фоторобот, фоторобот такого кабанчика, який може очолювати це ДРГ, бачиш? Десь його вже бачив. Я ікла там не бачив. Не бачив ікла? Ну, або вони були в грязюці, ці ікла. Впізнаєте, так? Так, да? Розумієте, завжди керівництво... В помідорах в тіні, і в кукурузі вони керівництво були. Завжди нікого, ніхто ніколи не бачив. Тому те, що ми не бачили ікла... Але та, вам так, здається, що ви його бути. Бачили? Десь бачив. Ви не хочете написати заяву в правоохоронні органи, що ви бачили оцього? Тут треба в Інтерпол, тому що я його десь бачив на якомусь в мультфільмі, точно не українського походження. Тому я думаю, що тут повинен вже Інтерпол заключати і зрозуміло, інші спецслужби. Зрозуміло. Тобто треба... І з ним якийсь був, і був ще такий худий такий чувак, з яким вони щось там їздили там, і до Але це не була приставали. Свиня. В мене інша конспірологія. Ви знаєте, як називається село? Мабуть. Кізлівка. Так є. Ну, так от, є козли, які мішають нам жити. І от значить, вирішили, що от, типу, в Кізлівці живуть кізлі, а і треба їм ти не трошки... В курсі, ти не в курсі, що ці свині, 100 свиней, вони зареєстрували громаду і зараз вимагають перейменування цього села в Свинівка. Свинарчуківка. Свинарчуківка. Або навіть так. Тому що, ну, якщо вже ставитися до свиней як до людей, а інколи треба. А інколи треба. І навпаки. То треба створювати громаду, перейменовувати село. Який от зараз, все-таки, останній час, Україна дає величезний потенціал. Грунт для голівудських сценаріїв майбутніх. Для ігор, Angry Birds, наприклад, да? Так. Ну, щоб там пташок поки що немає. Зомбі-апокаліпсис. Будуть козли, значить, бити свиней. І, типу, знаєш, там підпис «Село Кізлівка». Або, наприклад, там «Джанго звільнений 2».
Або, я ж кажу, повстання планети свиней. О! От. Ukrainian version. Да, і я думаю, що після фільму «Чорнобиль», де Україна знов стала відома всьому світові, і я думаю, що зараз знову що ця історія про свини. Знаєш, мені здається, що після того, як, ну, всі знають такі... Алло, Спілберг, $2 million за сценарій? Так, так, так. Fuck you, Спілберг. Знаєш, так і злівці кажуть, так? Я нещодавно передивлявся фільм, голівудський фільм 2005 року, якщо не помиляюся, «Війна світів». Там, де ще знімається Том Круз, це по... за Гербертом Уелсом, якщо не помиляюся. Так от, як... ти ж давно його дивився? Я читав. А я взагалі давно. Не дивився. От, ви взагалі не дивилися. 2005 рік. Знаєте, з чого починається фільм? Він починається... Це інаугурація Ющенка? Ні, він починається з того, що... Це без жартів. Я навіть сам був така несподіванка для мене. Він починається з новин з України, що в Україні вимкнуто світло і щось там почало розповсюджуватися. Тобто... Свині. Напад іншопланетян почався з України. І тому зараз у нас, про нас вже фільм «Чорнобиль» був знятий, знов там Україна показується. Зараз хтось дивиться «Повстання свиней». Це цілком можливо, що скоро ми побачимо такий фільм. Шкода, що не ми його будемо знімати, писати сценарій і заробляти гроші. Легко. А? Легко можна написати. А може просто на натуру виїхати, просто знімати документальний фільм. «Повстання свиней». Давайте до політики. Все ж таки, чи вбачаєте тут якийсь політичний аспект? Ну, тобто, чи можливо хтось хоче... Це помста Олега Ляшка. Наприклад. Як варіант, так. Авторитет... Чому не корови? Питає Ляшко своїх братів-побратимів по партії. Говорить, а курів там не було, тому лише свині. Так. Корови не такі небезпечні, до речі. Козли також. Якщо вони не люди. От дивлячись, які козли. Якщо при владі, то, без, то дуже небезпечно. Тобто, а при владі свиней немає? Свинарчуки. Є. Ну, свинарчуки. Не свинарчуками, не свинарчуками єдиними. Єдиними. То так, чи є політичний підтекст? Так, да, наприклад, я... слухайте, а можливо це зроблено для того, там, бачите, показували сільського голову, і він такий бідкається і не знає, що робити. Ми ж, Україна знаходиться напередодні місцевих... Люди бідкаються, влада розводить руками. Так, місцевих виборів напередодні ми знаходимося. Може це підірвати владу сільського голови? Ні, тут насправді глибша проблема, я вбачаю. Тут, я думаю, така спільна операція промисловців, наприклад, і аграріїв. Ну, я думаю, навіть про певну якусь можна, може йти мова змову між ними. Наприклад, промисловцям треба там робоча сила, тому вони зацікавлені в урбанізації. Безумовно, що сільське населення буде втікати, да, звідти в міста і створювати нові робочі місця. Щодо аграріїв, тут теж є їх інтерес. Я думаю, що вони також пролобіювали цей жахливий акт свинно втечі, скажімо так, тому що вони ж там все поїли свині, так? І звісно, що продукція тепер буде зростати, агропродукція. Тому це певна змова от на наших промисловців і аграріїв, безумовно. Можливо, є ще і рука Кремля там, але треба дивитися. Версія, треба дивитися. Якщо вони там ще нахрюкують гімн Росії там, то, очевидно, не обійшлося без Лубянки, без Кремля і без ФСБ. От. А якщо там, ну, вони там тільки їдять, там, людей лякають, то я думаю, що це дійсно змова промисловців і аграріїв. А я думаю, власник свиней начитався Конан Дойля, собака Баскервілля. Так. І він, значить, випускає свиней, а потім, значить, вночі їх збирає, каже, значить, сьогодні грабуємо город Баби Клави. І всі там, гей, на город Баби Клави. Це знищення конкурентів. Так і є. А слухай, а можливо ще момент є? Тому, знаєш, тому там от є собака Баскервілей, а є свині кизлівки. Я ж кажу тобі, це сценарій для фільму, 100% треба писати вже. І дивіться, вони ж ще розмножуються. Ви ж бачите, там маленьких таких. А хто їм ти хочеш, щоб презервативи їм хтось роздавав? Це було, звісно, правильно, але це ж з кізлівки може піти свинячий грип. Апокаліпсис. Апокаліпсис, да, свиняче це нашествие свиней. Вони можуть зібратися і піти на Київ. Тобто ти думаєш, що інші свині подивилися телевізор? Так, це для них заклик. Кажуть, по-перше, збігли, їдять. У них там санаторії, вони, значить, вночі на водонапорну вежу приходять, купаються, п'ють. Ніхто, типа, не може їх там вбивати, ловити. Взагалі, свинячий рай.
Знаєш, треба поставити якісь там такі досліди над цим питанням. Можливо, ну ти ж зона 50. Да, ти ж сказав, що свині вони дуже схожі з точки зору м'яса на людей. Генетики. Так. Можливо, і кажуть, що вони, ви сказали, що вони розумні. Да, високоінтелектуальні. Так, тобто, як дельфіни, але сухопутні. Да, тобто вони можуть згуртуватися, і ми бачимо, що вони вже згуртувалися. У них є 100% вожак. У них є, от ми бачимо навіть його. Це найголовніше, я думаю, що там якісь більш такі місцеві. Так. Вони вже змогли підрити оцю водонапорну башню, правильно? Завтра вони створять свій банк, відкриють школу. Післязавтра партію. Інститут партію, врешті-решт. По-моєму, партії вже нас свині створили дуже багато. Тому вже буде, думаєте, не про вона буде називатися партія справжніх свиней. Ми вам дружних не брешемо. От. Тому, можливо, політичний контекст все ж таки є. Є ще просто дуже проста така теорія у нас. Можливо, це зробили вегани. Вони просто випустили, от вегани випустили свиней. Чи можливо таке? Ну, все ж таки, я схиляюся більш до своєї версії, тим паче є певний інсайт, я не хочу його розголошувати, ну, самі розумієте. От. А я думаю, що це змова аграріїв. Вам погрожують свині? Якби то свині. Кізли. Я зрозумів. Знаєте, все-таки, я думаю, може дійсно також без лобіювання там Greenpeace, наприклад, там не обійшлося. Я думаю, що тут і його також є. Мені здається, там взагалі там глобальна змова якась, знаєте, от просто глобальна змова тисячоліття. В Індії корів, у нас свиней. Так, так, так. А дещо кого в Атлантичному океані дельфінів? Мендес... Колорадо колорадів. Так і є. У мене до вас дуже інтимне питання. А ви мене налякали. Чи займаєтеся ви веганством? Боже, я вже про інше подумав. Про що? Це потім виріжуть? А це, ні, це ні, можна тоді, займатися? Тоді не буду. А? Може бути або бути, або не бути веганом. Чи а займатися, ти, я, це я не знаю. Чи ти займаєшся веганством? Ну, коли не їм, займаюсь веганством. Знаєш, можна ходити і казати, я веган. А такий, секундочку, так, обід, не веган, все. Тобто ти вибірковий веган. Так. Знаєш, ми запитали у людей на вулиці, як ставиться, як вони ставляться до веганства, правильно чи це ні, чи це слід забороняти. До речі, веганство чи веганство? Да. А? Веганство чи веганство? Веганство. Я кажу веганство. У нас є зараз сюжет. Що таке веганство? Знаєте щось про це? Як ви до цього? Знаємо, що таке веганство. Це коли не їдять м'ясо і будь-яких тваринних продуктів. А як ви особисто до цього відноситесь? Я нормально до цього відношуся, тільки це вибір кожного, комусь підходить, комусь ні. Я вам скажу, дорого. Да, мені, кстати, і потрібно було б займатися веганством, але це дорого, да. Я пыталась, я смотрела, особенно зимой, на эти сайты, где экологически чистая продукция. Это очень дорого. Короче, дешевле купить сосиски. Иногда. Я ставлюся нормально, якщо ти підходиш до цього з розумом, але я особисто ну, до цього не відношуся. Я не підтримую. Ну, я відношусь нормально до людей, які обирають, роблять такий вибір, але особисто я їм м'ясо, тому що я займаюся спортом, мені потрібно більше білка. Это отношение к окружающей среде, толерантное отношение к животным. Лично я, ну, поддерживаю эту позицию. Но на деле не являюсь вегетарианцем. Ну, так получилось. Сука, як же ж світ? Ну, він в нього ж написано «Save the world». Можливо, він, я не ви. Можливо, він рятує світ, світ від свиней. Інший. Від тварин. Від тварин, так. Да. Тобто, дивіться, ми на вулицях Києва не побачили, майже не побачили веганів. Тому що вони зараз в кафешках всі сидять. І що вони? І їдять м'ясо. І олів'є без ковбаси їдять. Ти є в олів'є без ковбаси? Та ні, я ж не веган. Я ж тобі кажу, що я не можу відмовитися від м'яса, тому що люблю. Я бачу, от по тобі, знаєш, пальці такі відрубані. Весь в крові. А ви теж нас не страждаєте цією хворобою? Ну, деякі страви просто я не люблю з м'яса. От, а так, взагалі, звісно, вживаю. Чому ні? От я кров'янку не люблю. А чого? До речі, я також. Вона тхне. Особливо, коли її готувала колишня теща. Вкусачина, да? Так, їж пальчики, їж. Промирний атом. Він знову не приїв ледь не до катастрофи на південноукраїнській атомній електростанції. Виявляється, майнили криптовалюту, ризикуючи розголошувати дані, що є державною таємницею.
Що з цією історією не так? От серйозно. Ну, по-перше, давай, що, ти знаєш, що таке майнити і що таке криптовалюта? А що ти мене питаєш? Он гості питає. У нас він політексперт цілий. Ви знаєте, що таке майнити? Безумовно. Майна! Віра! Тож, чи знаєте ви, що таке майнити? Так, ну це процес створення власне цієї криптовалюти, її помноження. От подробиць я не знаю, тому що ніколи не займався цим, ніколи біткоїни не купляв, скажу чесно. От, але, до речі, знаєте, по досвіду наших сусідів з Росії, там навіть олігархи купляли станції і причому займалися цим. Атомні станції. Про атомні не скажу, але купляли дійсно. По-моєму, це були теплоелектростанції невеликої потужності, але їх спеціально купляли для майнінгу криптовалют в Росії. А, тобто, якщо вже такі електростанції купляли, то цілком зрозуміло, чому саме в атомній електростанції наші теж вирішили трошки. Найбільш дешева і потужна енергія. Да. Енергія, до чого тут енергія? Тому ж стільки комп'ютерів потрібно серверів ставити. Ну так, вони ж просто беруть оці сервера комп'ютерів в одну велику локальну мережу, і потім ця мережа перетворюється на ферму. Там у нас були свинячі ферми, а тут у нас вже криптовалютна, да, ферма криптовалют. Так, до речі, це ж не вперше в Україні. Буквально, може, десь півроку назад, по-моєму, в інституті імені Патона теж знайшли там цілий цех по майнінгу. Там теж стояли комп'ютери, мабуть, штук 20. Так. А що, в нашій країні незаконно майнити? Незаконно, скажімо так. Незаконно майнити. Ну, взагалі-то атомна електростанція... Не дозволено, це не означає не заборонено. Так. Атомна електростанція, люди там приходять, знаєте, в такому вигляді, там білі такі халати. Або і так, потім ввечері от такими виходять. Да, або, от, наприклад, а потім, знаєш, вони виходять і світяться, як у мене ці кістки, ба? Виходять такі, світяться. І тому виникає питання, там же радіація є. То нащо саме там робити такий цех, по ферму по майнінгу? Я ж кажу, найбільш потужна очі вилазили. І найбільш дешева електроенергія. Можна створити цілий цех, навіть цілу ферму, дійсно, може навіть кілька ферм, і зробляти на цьому непогані кошти. Більше, ніж на продажу. А потім з'являються, значить, такі інформаційні повідомлення, там, з України надійшли радіаційна криптовалюта, так, радіаційні біткоїни. Да, купляйте дозіметри. Коли викрили оцю групу, до речі, робітників цієї Южноукраїнської атомної електростанції, коли їх викрили, виявилося, що їм поставили у провину. Не те, що вони там щось майнили собі. Хочеш майн собі на здоров'я, аби це не заважало людям працювати, а тобі теж. Викрили, що вони нібито могли розповсюдити секретну інформацію і комусь її або продати, або ця секретна інформація могла вийти. Про яку секретну інформацію може йти мова? Ну, дивіться, потенційно, я так розумію, просто я не спец в енергетиці, але наскільки мені підказує логіка, кожна атомна станція – це режимний об'єкт. Туди так просто не зайдеш, це такий спецоб'єкт, куди треба спеціальне перепуску. Очевидно, що мова йшла про функціонування роботи атомної електростанції. Тим паче, наша енергетика, вона цікава зараз і американцям, і китайцям, між іншим. От, тим паче, ходять чутки, що не тільки стосовно землі, а й стосовно наших атомних електростанцій є інтерес у наших західних колег, скажімо так. Тому, я думаю, можливо, щось в цьому собака зарита, як кажуть. Просто вони не змогли домовитися з правоохоронцями, які, власне, увірвалися туди. Вони кажуть, може, договоримося? Вони кажуть, а що у вас є? Біткоїни. Ти що? Долари? Ні, біткоїни. А круче. Що це? Ну, зараз все в системі, значить, потрібно зайти на сайт. Ні, типу, заарештовуйте, хлопці, все. Виводьте всіх. Ні, а чи можна ваші біткоїни зав'язати цей якось там дротом, наприклад, що там зробити? Або покласти їх в чемодан? Скільки в чемодан поміщається, влазить ваших біткоїнів? Та не скільки, ні, нам це не треба. Знаєш, і от тут була лажа прес-служби, тому що завжди ти ж бачиш всі ці фотографії, коли там когось взяли на хабарі, красиво викладають. А так, що викладати? Що викладати? Все, немає чого, тільки комп'ютери, знаєш, так розклали, кабелі, дротики, типу, ось вони майнили. Так, да, це цілком можливо. Як можна ще використовувати АЕС, ну, тобто, от, підробляти на АЕС? От я, наприклад, знаю випадок, коли 17-річний хлопчик Сполучених Штатів зробив в гаражі
атомний реактор. І потім виявилося, значить, ну, по-перше, він дзвонив нібито як вчитель до там, місцевого там, американського МАГАТЕ і запитував там якісь проблеми. Ну, тобто він як нібито вчитель фізик телефонував туди і запитував там якісь проблеми, які у нього виникали, і йому підказували прямо все. Але, що цікаво, звідки він взяв уран? Він купив в Чехословаччині, і вони надіслали поштою до Америки. І ніхто це не побачив. Ніхто, так. Да. Ну, от я так розумію, знаєш, ну, це означає, що от, можна десь підтирювати, вибачте, трошки урана і десь продавати. Так мені здається, на OLX-і. От мені здається, що це найкращий бізнес, ніж щось там майнити, підключати комп'ютери до єдиної мережі. Ну, справді, от якщо ви працювали би на АЕС, що б ви робили? Майнили би криптовалюту чи просто трошки брали б собі урану? Я би звільнився. А чого? Не цікаво. Можеш собі уявити, тобто, так, трошки, політологи більше трошки заробляють. Приніс в кишені урану. Але не біткоїнів. Політологи не заробляють біткоїни. Ну, може, є якісь такі, занадто такі, знаєте, суперполітологи, які заробляють. Але скажу, що... Кіберполітологи. Кіберполітологи. Вже треба таке робити. У нас є вже кібервлада, знаєш, треба кіберполітологи. Кіберполіція. Кіберполіція є. Ну, от кібер, да, криптовалюта. Криптодепутати будуть отримувати зарплату криптовалютою. От. А я би все ж таки, думаю, не займався б майнінгом. Я б, я думаю, що трошки би займався б ураном. Збагачували? Це б вигідніше. Ну, але недовго. Можливо. А майнінг надовго. І потім, значить, в принципі, от той костюм, в який, да, ти, да, вдягнений. Я теж, до речі, подумав. Пару місяців, і ти... Причому такий, знаєш, свинцева труна, поховали, бетоном ще й зальють зверху. Світився як Кюрі. Марія. Да. Це в нас такі, знаєте, гумор, ну, чорна програма, чорний гумор, тому якщо що... Світлі голови. Да, хтось образився, то вибачайте... Марія Кюрі точно на тебе не образиться. Думаєш? Вона ніде не світилася. Тоді до наступної страшної теми. Наступна наша байка... Про святу воду. Про святу воду. Байка склепу. Склепна байка. Скрепна байка. Ось про що. Шок. На Закарпатті копи зупиняють машини і роздають безкоштовно мінеральну воду. Підозріло? Не те слово. Давайте зараз я покажу, як це відбувалося, бо насправді оцей процес роздачі води викликає декілька цікавих питань. 20 серпня 19-го року. Мене більше дивує дорога нормально. Відрізок траси. Київчок. Боровінок. Температура повітря мінус 32 градуса. Доброго дня. Патрульна поліція Закарпатської області, лейтенант поліції Теренець. Знаєте, що порушили? Що? Не знаєте, так? Да? Знаєте, яка зараз температура на вулиці? 32 градуси. Ви знаєте, що в таку спеку водії не мають права їздити без пляшечки холодної водички? І ми вам ще своє їдемо. Для того, щоб ви їздили із водичкою. Якщо не відчуваєте втому, зупиніться, відпочиньте, пристебіться. А наступний пост зупиняє. Нічого, я думаю, у вас дорога ще довга, правда? Дякую, дуже ми такого не бачимо. Ми вирішили вам дати пляшечку холодної води, для того, щоб ви освіжилися в дорозі. Ні, я не вірю. Повірте. Може, це не вода? Та нічого, це водичка. Ми вирішили, що ви з вашим пасажиром просто не маєте права їхати без пляшечки холодної водички. Ой-ой-ой. Так, освіжіться, якщо вам жарко, обов'язково пристебніться і будьте безпечними в дорозі. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дякую. На здоров'я вам. Спасибо. Якщо ви відчуваєте, що ви втомилися, зупиніться, попийте холодної водички і не поспішайте. Дякую. На здоров'я вам. Попийте, освіжіться і гарної вам і безпечної дороги. Якщо відчуваєте, що ви втомилися, зупиніться, перепочиньте і так їдьте далі. Дякую вам. І таке буває. Буває. Сервісу ще не буває. Будь ласка, пристібайтеся, щасливо вам, гарної дороги. До побачення. Молодці. Патрульна поліція Закарпатської області. Молодці. А у мене питання, за чий рахунок цей банкет? І що це за вода? І чому саме її? Так. Але знаєте, що мене найбільше вразило? Якісна дорога.
А, тобто ви на дорогу дивитися. Це ж Київчок. Це ж дорога Київ. В Європу. Так. І на запад. Мені особисто сподобався, знаєш, перший фрагмент, коли вона зупинила і каже, ви знаєте, що ви порушили? Да, і там водій вже, мабуть, треба, думає, треба ж памперс змінювати, вже все, що порушив. І там мільйон варіантів вже в голові. Вона каже, ви знаєте, яка температура? І тут у нього взагалі такий ступор в голові. Мінус 32. Температура в голові. Що? Що я температура? Я порушую температурний режим. І він так одразу на колесі такі дивиться. Він каже, яка у нього температура? Тут такий шок, тут треба було його знімати. Ти бачив його очі такі? Отакі очі просто. Отакі, да. Що я порушую? А виявляється, ні. Ще сюжет цікавий там був. Коли ми тільки з басейну. Нічого, нічого, нато вам ще. Ми не можемо вже пити, ми в басейні напилися. Потім із вашою пасажиркою, така пасажирка, вона така ховається, така, ні, я не знаю. Я не тут. Тобто вони з когось спалили такі. Тобто їхала машина, їм дали мінералочки, тобто вони від'їжджають від посту поліції. Він каже, бачиш, як класно вчора побухала, навіть поліція сьогодні мінералочку дає, клас. Да-да-да, так і було. Знаєте, на перший погляд це ніби логічно. І, до речі, шляхетно. Тому що от теж недавно був, ну, правда, не на Закарпатті, а в Карпатах, у Франківську було 37 у затінку. 37. Тому дійсно, але мені воду ніхто не давав. Але я і не був за кермом. Ладно. Тут дають воду, до речі, цілком правильно. Я думаю, дійсно, повторюсь, це шляхетно. Якщо там немає якогось підтексту. Наприклад, якщо там замість води горілка, вони п'ють, воді випиває, п'яніє, а потім наступний пост його зупиняє і штрафує. Угу. Але цього вже ніхто не зняв. Знаєш, я пішов би навіть далі. Дивись, я зараз сам себе заріжу. Там патрульна поліція бачить, хтось між собою б'ється, і він такий підходить. Ви знаєте, ви неправильно б'єтеся. Ось вам ніж. О, дякую. Оп. І все, і зарізав. Да, і дай, пока. От, таке може бути. Або наркотики є? Ні, ось вам. Горілка є? Ні, це, ось це вам. Це десь в Голландії може бути там наркотики, там поліція, там опа. Канабіс вам. Воду підмішували трошечки пургену, а там через пару кілометрів платний туалет. Так і було. Стартап. Стартап. Десь гривень за 200. Ну, це, знаєш, це супутні доходи. Є прямий дохід від штрафів. Штрафів. Потім є від реклами цієї води. Ну, давай будемо чесними. Це ж вода була, її показали. Навіть ми її зараз показали. Ми, звісно, що ми замалюємо потім цю назву, але вона є. Це була рекламна кампанія за підтримки поліції Закарпатської області. Ось ми розкопали корупційну схему. Так. Да. А потім питання. Спонсор цього. Потім питання. А людина не п'є воду. Ну таке може бути. О, він не п'є воду. Є вегани, а є такі водні вегани. Так, вони не п'ють. Вони п'ють тільки пиво, наприклад. А він каже йому, поліція дає воду. Це пропаганда води. Боже мій. Розумієте, це не можна робити. І пропаганда поліції. У нас вільна країна в країні. Мені цікаво, чому ніхто там, вони їм дають воду, наприклад, а там хтось там. Можна ще пляшечку шампанського і пляшечку віскаря. І запишіть на мій рахунок. Так. Ще щось там, наприклад. На рахунок поліції. Ми б не були б конспірологами, якби не вирішили, що це, можливо, влада ставить якісь експерименти над людьми. Постійно вже. Постійно, 28 да. років. І ми з таким питанням вийшли в люди. І ось що вони нам сказали, люди. Чи вірите ви в те, що влада може ставити над українцями експерименти? Я вважаю, що якісь нові впровадження повинні бути, і, звичайно, без експериментів обійтись не може. Але... Кожен має відповідати за себе і не спирати вину на когось. У нас просто, скажімо так, історично склалося, що завжди у всіх проблемах винна влада. Ніхто не дивиться на себе, всі дивляться на когось іншого. Ну, це, ну як експерименти? Я вважаю, що це все обосновано. В Росії нет ні Порошенка, да, ні Зеленського. Ну, там точно така ж ситуація. Ні, експерименти ні в коєму разі, це дуже погано. Вірите ли ви в те, що власть ставить експерименти над українцями, над народом, над нашим? Ну, частично. Некоторі реформи можуть бути там, а що буде, якщо ми так зробимо? Соціоінженери не можуть просчитати до кожного шага. Ніхто не знає, як поведе себе соціум. Соціоінженери. Ну да, окей, попробували. По поводу, допустим, той же самой войны, это останется под тайной. Что происходит на Донбассе, кому это выгодно,
непонятно. Но это по-любому кому-то выгодно. Ну, нужно понимать, что для кого-то война очень большое горе, для кого-то это родная мать. Мы будем вас защищать, а сами тихонько, типа, чувак, а давай ты нападешь вот туда, мне там выгодно, мне нужно туда толкнуть чуть-чуть. Ось справжній конспіролог. Треба запрошувати до нас, треба запрошувати. Ви когось записали, да. І ніхто не знає, хто ким є іменно во время війни. Ось чим він бере дівчат. 100%. Він не просто рятує світ, а він ще й розповідає, як це має бути. Що мене здивувало, знаєте, якщо б от зараз взяти таке питання, чи може влада ставити експерименти над людьми, запитали, наприклад, у американців, вони б сказали всі, так, так і робить. Але ви гадаєте? Майже впевнений. Але вони б мали б на увазі, ну, перш за все, там якусь фармацевтику чи щось пов'язано з хімічною промисловістю. А в нас люди здивовані, бо вони такі, влади, експерименти, що, про що? Люди не отримують від влади щось безкоштовного. І тому вони не думають. У нас переважно, знаєш, от місцева влада, ЖЕКи ставлять експерименти над людьми. Над каналізацією. Так, давайте відключимо людям воду. Вижили, а давайте відключимо газ. Вижили. А давайте газ, світло і воду. І живуть. І проїзд ще піднімемо в два рази. І долар піднімемо в три. І долар в три. До речі, і щодо каналізацію пустимо реверсом. До речі, щодо експериментів, все-таки присутні експерименти, до речі, медичні, зокрема, через нашу шановну Уляну Супрун. От вам, якщо ви потрапите, ну не дай Боже, звісно, я навіть постукаю тут по дереву. Якщо потрапите, хоча я бачу ваш костюм, ви не потрапите до лікарні. Практично лікар, да, вам запропонують або безкоштовне лікування, хоча у нас і так воно по закону безкоштовне. Але там, ну ви самі розумієте, що за все треба доплачувати все рівно. Ось, але є експериментальний курс і є, скажімо так, традиційний, то експериментальний вам нічого коштувати не буде. Але є ймовірність, що ви дійсно із такого, костюму перевтілитесь в реальний костюм такий от. Дякую вам. Да. Дякую за побажання. Да. У нас є для вас теж сюрприз. Ви можете тепер залишити все, що ви нам наговорили, офіційно написати. Це книга відгуків. А потім все, що сказано, буде використано проти мене в суді. Да? Саме так. Для цього ми це і робимо. От повірте. Де, будь ласка, цей ручку? А кров я хотів. Крові, можете крові, тримайте, да, напишіть крові. Будь ласка, крові. А він у вас тупий якийсь. Вибачте, іноді і шутки у нас такі ж самі. Тут заходи, що були вжиті відповідно до заяви. Да. А які заходи? Ви дуже розумна людина, у вас все вдасться. Да. Це була програма 4К на 4-му каналі в стилі хорор. Для вас працювали Михайло Шаманов і Андрій Булгаров. Так, і сьогодні допомагав нам створювати атмосферу хорору, новинного, подієвого хорору, Валентин Гайдай, політолог, який зараз дописує нам побажання. І я сподіваюся, що це будуть побажання. Бажаємо вам, що ви бажаєте нам? Красивих очей. Так, безумовно. Я на них дивився якраз і писав. Глядачів, да, ось вони. Це була програма 4К. Дивіться нас. І гарного всім настрою. Ми сиділи в пабі «Панкрафт», де пригощають найкращими крафтовими напоями. За це? І чокаюсь. Тепер так. Спасибі, що живий.